ми на вуличку вийшли з Данечкою. Данечка трошки вже, слава Богу, піднявся. Пішли, купили чай чорний. Немає вибору, не знаю, взяли якийсь чорний байковий, такий цей заварний. І боржоми взяли, вже купляли бутилками цим стекло. Ну, ми постійно в стеклі купляємо боржоми. Оце ось така, вона, звісно, дороже. Маленька ця бутилочка така, по 39 гривень, 330 грам. Ну, захотів таку, Нікітці взяв. Нікіта ще не може встати, Іра теж. У нас дуже сильне отруєння, але отруєння просто це інфекція пішла. Нічим ніхто не отравився. Це взагалі, я не хочу навіть, Данечка. І вспоминай, да, сонечко? Він навіть не хоче. Дуже сильна рвота кругом, і тудою, і тудою. Каже Нікітка сьогодні, і мама, коли рвота, то він, бідолашечка, це пережив і вушки закриває постійно. Кололі уколами, уколи. Температура 39 майже, до 39 повішається. Таке. Я поки тримаюся. Дякую всім вам за підтримку, друзі. Данюш, ти такі красиві у нас. Заболів дуже. Нічого не їв ще, так? Да? Суботи на недільку заболів і ще нічого не їв. Баба йому купляла тільки сьогодні такі ці рисові. Як вони, хлібчики. Вони такі дуже ніжненькі. Ну, трошечки з'їв. Таке буває, так? Да? Угу. Таке буває. Ми з Данечкою вийшли. Ось сюдою. Ну, прямо, вон, бачите. Там уже дорога, машини їздять. Центрально. Мене десь Данечка от за ковулочками вивів. Тут котик є. Кіця! Кіцюня! І от можемо і тудою вийти, і можемо сюдою вийти. Так що ми підемо. А я хотіла сюдою, хотіла дивитися, яка красива. Яка там красива церква. А я ходила тоді, знімала Пасху святили. Знімала. Там дуже гарно. От біжить. Цюнька! Кіця! Іди сюди, іди, ми погуляємо з тобою. Кіць, кіця, кіця. Кіцюня, вона остановиться. Він нас не знає, бачиш? Потікали. Неручний, котик неручний. Він просто боїться. Він там далі дом уже. Ледь ходить, сіли, геть нема за ручку. Немає сили. Я такого ще не бачила. Приїхала допомагати з одним, а побліглі всі. Іра так переживає, каже, мам, хоча б ми туди не перейшло. Чи ми сюди підемо, зайчик, сюди підемо. Нічого, просто їсти не хочеться. Мені і все, і голова болить, а так вроді би ще більш-менш нормально. Ми теж двоюродний братик Нікітки, Яник. То теж в школу сьогодні, не знаю, пішов в школу, чи що казав, що теж тошнота і рвота, і це щось масово почало таке багато діток і людей боліт. Не знаю, я такого не бачила, це страшно. І це не то, що там рвота трошки там вирвав і все, і вже тобі стало краще, ні, це просто... Сутки, це страшно, не знаю. Я казала, люди бігом у лікарню, бігом себе так глядять, а вони і така сильна до останнього. Це купляли, і Сережа ночі купив, возив ампули, коли, кололи. Зданечки почали, а... закончили Нікіткою. Щоб вже Бог дав, щоб все прийшло. Так? Щоб всі видужали, були здоровенькі. Щоб мама встала. Щоб мама встала. Нікітка теж ще не може вийти. Може ж гуляти, це для його, це не знаю.